Міська організація ВО «Свобода» за погодженням з Тернопільською міською радою прийшла пікетувати обласне управління міліції о 9-й годині. Далі були заплановані пікети обласної прокуратури і Тернопільського окружного суду. Причиною невдоволення свободівців стало відлуння конфліктних подій у Тернополі 9 травня. 14 травня окружний суд виніс вирок кільком людям, яких тоді затримала міліція. Затримали 4 наших людей, 3 людей затримали на 5 діб, 1 людину на 3 доби. І ми, власне, вважаємо, що вчиняється безчинство і нахабство влади. У пікетувальників було 3 основні вимоги – відставки начальника управління обласної міліції, прокурора області та судді Тернопільського міськрайонного суду. Втім, пікет тривав недовго. Окружний суд Тернополя за позовом голови облдержадміністрації заборонив свободі на увесь день 15 травня будь-які масові заходи, що викликало в учасників пікету невдоволення. Даний захід незаконний, згідно рішення суду, і 15 травня врешті учасники пікету почали повільно розходитись. Йшли і надалі із піднятими прапорами. Частина залишалась на місці та співала гімн України. Тут же міліція спробувала затримати тих, хто не поспішав розходитись. Шановні депутати обласної ради, шановні депутати міської ради, ви не розумієте, хто ми були. Я просто люди затримав. Спокійно, спокійно. Олег. Що лучайте? Я депутат Шутик, хто? Спокійно. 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 Подію сторони коментують по-різному. У порядку 39 статті Конституції окремі члени пікетувальники провели захід, виступали. Коли поступило рішення суду, я звернувся до пікетувальників і оголосив, що захід призупинено. Для чого робили кільця? По чиїй команді і для чого? Коли вони вже розходили? Вони не розходять. Вони хотіли ще виступати. Вони автоматично подали заявку, Свобода подала заявку на зустріч з депутатами на цьому самому місці. Коли є рішення окружного адміністрацію про заборону будь-яких заходів. Я роз'яснив, аж після того вже почали розходитися. Які зараз питання є? Всіх нікого не затримали, нікого не складали протоколи. Ухвала суду зачитана, і люди в різні боки пробували вийти, кому куди треба. І врешті завершився захід. І відповідно рух в різні боки. Натомість з приміщення міліції вийшла міліція додатково, звідти підтягнувся Беркут в масках. І ми опинилися в кільці, я депутат обласної ради. І мій рух абсолютно зі всіх боків стіна з хлопців, які мають більше як 1,80 м росту. І вийти неможливо. І розумієш, що якщо ти доторкнешся до того міліціонера, будуть вважати, що ти нападаєш на міліціонера або чиниш злісну непокору. Врешті люди, які пікетували, пішли в напрямку обласної прокуратури. Рушила за ними і міліція. Свободівці зупинилися навпроти прокуратури під стінами міської ради та спробували провести там зустріч депутатів із громадою. По 11-й годині усі розійшлися.